Вітаю! З вами програма «Воєнкор». І ми розпочинаємо огляд актуальних новин за тиждень, що минув. Хто до нас із зброєю прийде, той від неї і загине. Про найяскравіші моменти знищення російської техніки Марія Бібік далі. Знищена техніка, склади з боєкомплектами та сотні солдатів РФ. Саме так українські захисники зустрічають ворога на нашій землі. І ми можемо бути впевнені, що Збройні сили України на цьому не зупиняться. Артилеристи Королівської бригади показали, як розбили колону росіян з 15 танків та БМП. Майстерна та злагоджена робота операторів сил спеціальних операцій та артилеристів. І у рашистської орди мінус декілька одиниць РСЗВ «Ураган». Работаем, ребята, работаем. Бійці Січеславської бригади продовжують виконувати бойові завдання та нищити російських загарбників. На їхньому рахунку ще 2 танки армії РФ. А це артилерія 95-ї окремої десантно-штурмової бригади блискавично знищила бронетехніку російських окупантів. 59-та бригада продовжує стримувати російські війська на півдні України. Армійці щоденно нищать військову техніку та живу силу ворога. Воїни 93-ї бригади плідно попрацювали і діляться результатами своєї роботи. До вашої уваги палаюча техніка росіян. Ось так потроху Збройні сили України знищують Вторую армію міра. Спільною роботою артилерії та інженерних підрозділів десантно-штурмових військ знищено танкову роту армії РФ. Десь в степах Донбасу ворожий танк зустрівся із воїнами Збройних сил України, і від радості йому зірвало башту. Ювелірна робота хаймерсів у Новій Каховці. Палає склад боєкомплекту окупантів. 20 ракет по Миколаєву. Росія продовжує обстрілювати місто і вбивати мирне населення. На місці влучання однієї з ракет побувала наша воєнкор Тетяна Бернацька. Російські війська продовжують обстрілювати мирне населення та цивільну інфраструктуру міста. Ворог гатить ракетами здебільшого вранці, коли мирні мешканці сплять по своїх домівках. Російські війська регулярно обстрілюють Миколаїв. Ударами ворожих ракет були зруйновані житлові будинки, навчальний заклад та 2 місцеві лікарні. Ми знаходимося на одній з локацій, де було застосовано модифіковану ракету С-300. Була застосована вона по поверхні землі. В результаті ви можете бачити, спостерігати наслідки влучання шрапнелі в будівлю. Все побито навкруги. Досить часто росіяни не вибирають цілі для обстрілу та мають на меті лише одне – залякати прифронтове місто. Поки Збройні сили України готуються звільняти тимчасово окупований Херсон, місцеві жителі не збираються покидати свої домівки. Вони вірять, що вже зовсім скоро дійсно відчують себе вдома завдяки українським військовим. ЗСУ готується деокупувати Херсон. Про ще один звільнений населений пункт на Херсонщині у сюжеті Діани Каленик. Українським військовим вдалося взяти під контроль черговий населений пункт на півдні України. Збройні сили України звільнили від російських окупантів село Іванівка на Херсонщині. Завдяки злагодженій роботі українських армійців від окупантів у Іванівці залишилися лише страшні спогади та знищена військова техніка. Наразі українські воїни налагоджують комунікацію з місцевим населенням та надають допомогу тим, хто її потребує. Кожного дня бойові медики рятують життя наших бійців на передовій, ризикуючи власним. Чого бояться і як працюють в таких умовах, бачила наш воєнкор Ганна Мельник. Бойові медики щодня виконують важливе та небезпечне завдання, евакуюючи наших бійців з поля бою. Нещодавно ця машина потрапила під ракетний обстріл, де уламки прошили її наскрізь, але своє завдання екіпаж виконав. Основний напрямок роботи бойових медиків – евакуація травмованих та поранених військовослужбовців з поля бою. Проте не єдиний. Також вони лікують бійців, надають хірургічну та терапевтичну допомогу. Наші колеги, фельдшера, медики батальйону дійсно ризикують своїм життям, тому що працюють фактично на нулі. Там, де постійно прилітає артилерія, там, де працюють гради, там, де працюють міномети, касетні боєприпаси. Медики
ризикують своїм життям точно так само, як і передовий воїн. Працівники медичної служби розповідають, що врятувати життя може не лише вчасна евакуація, а також уміння самого бійця надати першу допомогу. Перше, бійці повинні мати турнікети, звичайно. Бажано не один, а мінімум 2 турнікети в розгорнутому вигляді. У кожного бійця повинна бути індивідуальна аптечка споряджена з прив'язувальним матеріалом, з знеболюючими, тобто на випадок того, що йому деякий період часу прийдеться чекати евакуації. Щодня військові лікарі рятують життя наших воїнів і швидко повертають їх до строю після курсу реабілітації. Я не готував себе психологічно. Ми завдяки підтримці одне одного, колег в підрозділі, в медроті, якось з тої ситуації психологічного того навантаження, якось намагаємося себе трошки підбадьорити, розвеселити, як це не дивно. І якось, в принципі, даємо собі раду. Бойові медики рятують життя не лише військових, а також допомагають цивільним. Вони постійно працюють в умовах невизначеності та на адреналіні, проте завжди готові швидко виконати своє завдання. Майже 50 жертв. Саме стільки людей дістали рятувальники з-під завалів в місті Часів Яр, що на Донеччині. Наслідки жахливого руського міра на власні очі бачив Олександр Соловій. Це важко повірити, але ще вчора ось ці завали позаду мене, це був 5-поверховий будинок. Під цими завалами ще досі знаходяться живі люди. Вони виходять ще на зв'язок, з ними встановлюють голосовий контакт. ДСНСники зараз працюють над тим, щоб поскоріше розібрати власне ці завали, і від того, наскільки вони швидко це будуть робити, і залежить на даний момент життя цих людей, які знаходяться там під завалами. Трагедія на Донеччині. Черговий удар російських військ по мирній інфраструктурі. Цього разу ціллю російської агресії стало місто Часів Яр. Вікна повилітали, телевізор розбився. Двері отак скрутило железні, оці, що современні, це мені діти поставили. Двері як будто би тряпочні стали, отак скрутилося. І в мене, і в сусідів. Це на першому етажі, я на второму. На второму етажі потолок упав, до неба видно. Російські війська завдали ракетного удару по житловим будинкам. Місцеві жителі, що в цей час перебували в своїх домівках, кажуть про 4 удари з повітря. Один з будинків, у який влучили ракети, зруйновано вщент. В цей час тут у своїх квартирах продовжували перебувати мирні мешканці. Є загиблі і поранені. Только вышли вот сюда, и второй прилет. И нас вот это обоих об стены, обо все, и завалило. Ціллю був цивільний будинок з проживанням цивільних осіб. Зараз намагаються достати маму і дитину 9-річну. Тим, що сталося, місцеві жителі шоковані. Вони не розуміють, за що і навіщо по них вдарили окупанти. Кажуть, що це їхня земля і їхні домівки, і найбільше бажання тут жити спокійно, так як це було до російської агресії. Харків тримає оборону. Всіма силами українські військові не дають ні на крок просунутись російським загарбникам. Про те, чим і як воюють, далі у сюжеті. Військам РФ не вдається захопити жодного метру нової території на Харківщині, не дивлячись на те, що ворог постійно криє місто з важкої артилерії та авіації, українські військові впевнено тримають оборону. Танкові дуелі стали вже чимось звичним на цьому напрямку. Приїжджає танчик, працює, танк, от бачите, ствол який, 125 мм, потужна дуже зброя, це не автоматик, який там постріляв. Це як гахне, так гахне. Після зіткнення з українськими армійцями ворог відступає, залишаючи не лише своїх бійців на полі бою, а й свою техніку, яка згодом стає нашою. Був бой, танк забрали, перегнали сюди. Мені як командир батальйону піхотного подарив. Звонит, говорит, Рома, танк нужен? Я говорю, нужен, приезжай, забирай. Я приехал, сел. Стремно было по Харькову ехать. Я за рычагами ехал, он весь в зетках. Днем, нормально проехали. Ворог постійно атакує позиції українських військ, намагається їх проривати, однак несе втрати і відступає на раніше зайняті позиції. Це все на сьогодні. Побачимось за тиждень. За нами правда. Вірю в ЗСУ. Вірте і ви.